Вінницькі МНСники застерігають любителів зимової рибалки не виходити на лід. З підвищенням температури на річках починається інтенсивне танення криги. Проте рибалок це не зупиняє. На дворі плюс 15, а у вінничан продовжується зимова рибалка. На Вишинському озері ми нарахували близько сотні рибаків. Зараз він 30-35 сантиметрів. Зверху трохи жиденький, а внутрі ще нормально. Ще недельку можна жити на льду. Такої ж думки і ось цей чоловік. Втім, доки рибалив, крига біля берега розтанула. І повернутися рибалці було не так легко. Без труда не витягнеш рибку. А за життя своє не боїтесь? Боюсь. Щоб не випробовувати свою долю, рятувальники рекомендують рибалкам не виходити на лід. Вони роздають їм листівки, в яких правила поводження на кризі, та дають поради, як вибратись з ополонки. Одному не виходити на лід постійно. Тримати з собою якусь дошку чи фанеру, на яку можна було б спертися, щоб розширити площу. Також можна з собою брати мотузку, щоб людина, якій ви хочете допомогти, щоб не підходити близько, хоча б за метрів 5, щоб можна було кинути кінець і витискати. За даними МНСників, цьогоріч у нашій області було 8 випадків, коли люди провалювались під лід. Трьох вінничан врятувати не вдалося. Сьогодні вони всі відносяться з усмішкою до тої пори, поки один із них не потрапить у таку ситуацію, коли він провалюється під льод. От. Потім, звичайно, їхня думка і відносини до самої ситуації змінюються, і вони більш серйозно ставляться. Але поки йде азарт рибної ловлі, вони забувають про все. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».